Замах на Шарлі Ебдо – підступний удар у саме серце Франції. Які висновки зробили європейці із терактів у Парижі? Вітаю в «Геофакторі». Це наша головна тема сьогодні також у передачі. Четники на Донбасі. Сербські найманці воюють на боці сепаратистів. Міста-партнери. Бохум надсилає гуманітарну допомогу донеччанам. Працеголізм не в моді. Generation Y диктує умови роботодавцям. Теракт у редакції сатиричного тижневика «Шарлі Ебдо» сколихнув у французів такі ж самі почуття, як в американців 11 вересня 2001 року. Лаконічне «Je suis Charlie», «Я Шарлі» стало символом не лише солідарності з розстріляними карикатуристами, а й свідченням того, що населення Франції не впало в панічний страх перед терором. Як подолати ненависть після терору? Редакція «Шарлі Ебдо», незважаючи на небезпеку, вирішила просто працювати далі, не зраджуючи собі. Так, перший після терористичного акту номер журналу вийшов зі скандальною обкладинкою, яку в деяких країнах заборонили передруковувати. Пророк Мухаммед тримає табличку «Я Шарлі». Обкладинку створив карикатурист Реналь Лузьє. Він теж мав бути на редакційному засіданні, але спізнився і тому залишився живим. Звідусюди були чути постріли. Я сховався, коли через деякий час зайшов всередину, побачив на підлозі убитих колег. На бік журналістів стала вся Франція. Особливо промовисто це засвідчили мітинги, а також черги біля кіосків у день випуску журналу. Це виглядає як демонстрація, каже продавщиця. Так багато людей перед моїм прилавком ще ніколи не було. Зазвичай тираж сатиричного журналу не перевищував 60 тисяч. Цього разу наклад склав 3 мільйони. І навіть цього виявилося замало, щоб задовольнити попит. Тож кількість примірників збільшили до 5 мільйонів. Це взагалі не агресивно, навіть для моїх друзів-мусульман. Більшість любить «Шарлі Ебдо». Це єдиний журнал, який смішить на тлі щоденних трагічних новин. Головне, аби трагедія Шарлі не розколола суспільство, застерігають експерти з безпеки. Тому, як би складно не було, дивитися на ситуацію варто не емоційно, а раціонально, передусім політикам. Франція мусить нині остерігатися популістських дебатів. Їх роздмухують лише для того, щоб поширювати страх, але вони не стосуються суті проблеми. Емоції не повинні встановлювати закони. Один із шляхів до миру – виховання та інтеграція молодого покоління із міграційним корінням, вважають пересічні французи. А також не дати терористам досягти своєї мети та посіяти страх. Найкращий засіб проти тероризму – не показувати жодних ознак страху. Дуже зворушливо бачити тут усі ці написи. У такий спосіб люди хотіли продемонструвати свою громадянську позицію. Саме це зробили журналісти «Шарлі» в актуальному випуску зі сміливими карикатурами. Ніби підкреслюючи, ми собі не зраджуємо, нас не залякати. Трагедія довкола «Шарлі Ебдо» безумовно є також ударом по стосунках між мусульманами та християнами в Європі. Від наслідків цього теракту потерпає найбільша в ЄС мусульманська громада – 5 мільйонів сповідників ісламу, які живуть у Франції та разом з корінними французами засуджують екстремізм. Тим часом французькі праворадикали навішують на них різні ярлики – терористів, екстремістів чи ісламістів. Герой нашого наступного сюжету – твердо переконаний, що переважна більшість мусульман у Франції хочуть миру і спокою. Еврі – передмістя Парижа, осередок соціальної напруги. Молодь тут дуже незадоволена своїм життям. Я кажу батькам, пильнуйте, щоб діти не вчилися в імама під назвою «Гугл». Це хибний імам. Молоді люди повинні звертатися до справжніх священників. Халіл Мерун приїхав у 70-х до Лотарингії на заробітки, тому добре знає, що таке жити на межі соціальної прірви. Тим не менше, він зберіг любов до ближнього, байдуже якого віросповідання. Троє вбитих поліцейських, по суті, представляють Францію. Жінка була темношкірою, був один араб, другий – білий. Це типово – терор сліпий.
Мерун підтримує міжнародну кампанію «Не від мого імені» – «Not in my name», до якої долучилися також молоді мусульмани у Франції. Вони постять свої фото з цим посланням, дистанціюються від терору та хибних пророків. Мені особисто Шарлі Ебдо не подобається. Я вважаю, що карикатуристи часто заходили надто далеко та ображали почуття людей, тому я не можу сказати про себе «я Шарлі», але я проти будь-якого насильства та не хочу, щоб якісь люди вбивали в ім'я ісламу. Це ніякі не мусульмани. Більшість мусульман реагують на терор з огидою. Тим не менше, мусульманська громада у Франції постійно наражається на прояви дискримінації та нетолерантності. Праворадикальні групи розпалюють ворожі настрої через начебто ісламізацію країни. А всіх віруючих мусульман пошили в екстремісти. Раніше мішенню правоекстремістів були євреї. А зараз Марін Ле Пен робить ставку на ісламофобію, щоб виграти наступні вибори. При цьому вона повністю забрехалася. Прикидається привітною, а робить протилежне. Імам Мерун невтомно бореться з фанатиками усіх таборів. Він разом із сотнями тисяч мусульман вийшов на демонстрацію на знак солідарності з близькими жертв паризьких терактів. Багатомільйонна акція у Парижі минулої неділі зворушила людей у цілому світі. Халіл Мерун вважає, що місія мусульман – бути очима суспільства і не допускати, щоб екстремізм поширював свій вплив. Після серії терактів це завдання актуальне нині у Франції як ніколи. Агресії Кремля щодо України немає виправдання. З такою резолюцією цього тижня виступив Європарламент. У цьому документі Росію звинувачено в розгортанні неоголошеної гібридної війни проти України. А висновки Європарламенту базуються великою мірою на даних моніторингової місії ОБСЄ, адже це єдина європейська організація, присутність якої дозволена на територіях підконтрольних сепаратистам. Півроку в ОБСЄ головуватиме Сербія, і це непокоїть багатьох українців. Адже кандидат на членство в ЄС не підтримав санкції Заходу проти Росії і навіть влаштував помпезний прийом президенту Путіну. Більше того, чимало радикально налаштованих сербів підтримують ідею руського миру і навіть воюють на Донбасі на боці проросійських сепаратистів. Велько Мішачу 21 рік. Він книгар за освітою, безробітний, як і багато його однолітків у Сербії. Живе за рахунок випадкових підробітків. Мріє про своє майбутнє у іншій, могутній Сербії. Мрію, щоб Сербія стала королівством, щоб життя стало кращим, щоб, як раніше, ми були великою державою з власною гідністю, щоб Європа сприймала нас інакше. Ось чому Велько долучився до руху четників. Один з них саме повернувся із Східної України. Упродовж 40 днів Братислав Шивкович із загоном сербських бойовиків воював на боці ЛНР. Четники – це сербські військові формування, які у часи Другої світової, а також у ході Балканських воєн, боролися за великодержавну Сербію. Для молодих четників 39-річний найманець – справжній взірець. Це моє фото у Косові у 99-му. Бачите, в мене в руках той самий прапор, який я взяв із собою до Новоросії в 2014-му. У супроводі 20 спільників із Сербії Шивкович поїхав до Луганська, як він каже, на запрошення донських козаків. Шивкович безробітний, своїм покликанням вважає служіння в лавах четників. Пояснює, що для сербів Росія є ідеологічно близькою. Тому він і пішов добровольцем підтримати сепаратистів на сході України. Про гроші найманець не розповідає. Найважливішим для нас було допомогти братському російському народу та дати відсіч фашизму. Фашизм відродився як вампір і під нацистською символікою воює проти православного російського народу. Велько Мішич свято вірить цим словам. Для нього, поза сумнівом, якщо командир покличе, він також поїде воювати в Україну. Ми там ще не були, але якщо буде потрібно, ми, звісно ж, поїдемо.
Сербський парламент хоче цьому завадити, ухваливши відповідний закон. Тому, хто братиме участь у збройних конфліктах за кордоном, світить тюрма. Тож влада Сербії, як кандидата у члени ЄС, офіційно нібито підтримує лінію Європейського Союзу. Але це лише видимість, критикує опозиція. У время, когда, например, Скупština Сербії усвоїла той предлог закону. Поки сербський парламент ухвалював закон, який карає всіх, хто найманцем вирушає на війну, деякі з наших депутатів самі поїхали в Східну Україну. Перш за все, у регіони, які перебувають під контролем проросійських сил, щоб бути спостерігачами на невизнаних виборах. Які там організовані, а які проголошені як нелегальні. Сербія розколота. Економічно слабка країна хоче вступити до ЄС, але багато сербів усе ще відчувають традиційну близькість із Росією. Але чітники налаштовані радикально. Безумовно, ми підтримуємо своїми діями Ратко Младіча, адже і він нас також підтримував. Ті, хто повернувся із зони АТО, поширюють російську пропаганду війни. Це посилює напругу в країні, вважає болградський політолог Марко Мілошевич. Позиція Сербії доволі проблематична. Євросоюз має власну позицію щодо української кризи, а ми хочемо стати членами ЄС. З іншого боку, ми прив'язані до Росії, залежні від російських джерел енергії. Більша частина нашої зовнішньої торгівлі залежить як від Росії, так і від ЄС. Молодий чітник Велько свій вибір зробив. На користь радикалів. Пліч-опліч з Росією, так він бачить майбутнє Сербії. А яким бачить майбутнє Сербії більшість громадян цієї балканської країни? Щоб з'ясувати це, ми запросили до студії експерта Deutsche Welle з питань Сербії Сашу Боїча. Сашо, вітаю. Скажи, а на чиєму боці в українському конфлікті сербська громадськість і як оцінюють люди в Сербії подорожі в Україну чітників? Сербський прем'єр Олександр Вучич сказав нещодавно, що є також сербські добровольці, які воюють на боці проукраїнських підрозділів, причому за гроші. Тим не менше, громадська думка в Сербії в більшості проти НАТО та проти зовнішньої політики Вашингтона та Євросоюзу. Тож більшість сербів підтримують Росію, тому що вона діє наперекір НАТО і Вашингтону, а теми добровольців взагалі немає серед повсякденних турбот. Ця точка зору властива усім країнам Балкан? Ні, в жодному разі. Серби в цьому сенсі на Балканах доволі самотні. А що спонукає деяких сербів все ж таки долучатися до угруповань, які їдуть воювати в Східну Україну? Багато сербів брали участь у війнах на території колишньої Югославії. В Словенії, Хорватії, Боснії, Герцеговині, в Косовому. Для декого війна, в якій світ зображено простими фарбами, стала нормальною дійсністю, єдиним станом, в якому вони знайшли своє самовираження. Вони вже не знаходять шляху в реальне життя. Держава не пропонує їм для цього жодних шансів або перспектив. Ці люди не є частиною якоїсь політичної програми, це загублені душі. З іншого боку, серед них є люди, котрі є членами маленьких, маргінальних, ультранаціоналістичних партій, які розраховують, напевно, на допомогу Москви. Але передусім потребують свого визнання. Є також серед них представники маргінальної частини суспільства, яким живеться недобре. А чи загрожує сербам, які воювали за кордоном, справді суворе покарання, чи відповідний закон існує лише на папері? Хоча новий закон щодо таких збройних вилазок передбачає грошовий штраф та тюремне ув'язнення від 1 до 10 років, я не чув ще жодного разу про випадок покарання. Закон ухвалили, щоб заспокоїти Євросоюз, котрий помічає навіть найменше загравання з Росією. Але також тому, що в Сербії є мусульманська меншина, з якої можуть набиратися джихадисти на війну в Сирію. Дякую, Саша. На відміну від Сербії, Німеччина ризикнула своїми добрими відносинами з Росією, щоб надати Україні дипломатичну та гуманітарну підтримку. Давайте подивимося сюжет Каті Іванової про допомогу, яку збирає для донеччан німецьке місто-побратим Бохум. Люди гуляють вулицями мирного, квітучого міста. Донецьк на цих фото зовсім інший, ніж в новинах останніх місяців. Вальтраут Яхнов і Моніка Граве часто переглядають ці фотографії, бо переживають за друзів та нужденних, якими вони багато років опікувалися.
Наші друзі нещодавно написали нам: ці будинки біля аеропорту зруйновано. Усі. Ми 20 років допомагали тим людям, чого тільки не перевозили. Все марно, але нічого не вдієш. Раніше вони регулярно їздили до Донецька. Допомагали онкохворим дітям, пенсіонерам, малозабезпеченим та людям, постраждалим від нацизму. З роками утворилися справжні дружні стосунки. Фотографії, листівки, сувеніри. Все навколо нагадує про друзів на Донбасі. Але відколи почалася війна, Вальтрау та Моніка потрапити в Донецьк не можуть. Все літо вони збирали допомогу серед жителів Бохума, але доставити її до нужденних виявилося справжнім випробуванням. Треба було стільки всього зробити, отримати різні дозволи в українських міністерствах. Це все постійно затягувалося. Коли вже нібито всі папери зібрали, планували спершу відправити гуманітарну допомогу 2 грудня. Аж раптом отримали звістку, що не вистачає ще якихось міністерських дозволів. Потім з'явилася ще одна проблема. Аби відправити гуманітарну допомогу, треба було, щоб нашим співініціатором був німецький Червоний Хрест. І це при тому, що ця установа взагалі жодного стосунку до нашої ініціативи не мала. До новорічних свят після декількох місяців тяганини допомога нарешті відправилася на Донбас. Вантаж з візками, медичним приладдям та теплим одягом спрямували до Маріуполя. Гарантувати надійну доставку до Донецька виявилось неможливо. В Маріуполі бухомську допомогу розподілять між вимушеними переселенцями. Організатори сподіваються, що друзям вдасться передати найнеобхідніше старим і хворим людям, які не можуть виїхати з Донецька. Новини про гуманітарну катастрофу на Донбасі турбують жителів Бохума. Тому щойно стало відомо про відправку вантажу, допомогти на склад прийшли десятки людей. Ми почули у новинах, що ситуація в Донецьку доволі важка, тому ми вирішили на фірмі, що бізнес може трохи зачекати, і ми зробимо добру справу як волонтери. Не встиг новорічний вантаж відправитись в Україну, а бохумці вже несуть нові пакунки. Резервним складом для гуманітарної допомоги традиційно слугує гараж Моніки Граве. Разом з Вальтраут вони заздалегідь взялися за оформлення численних паперів для наступного вантажу. Жінки вірять, що рано чи пізно Донецьк повернеться до мирного життя. У деяких країнах Європи греків прийнято вважати лінивою нацією. Але в умовах економічної кризи в Греції сформувалося покоління ініціативних та креативних людей, готових працювати по 12, а то й по 20 годин на добу. Цей новий тренд зафіксували наші кореспонденти. У Афінах багато не лише туристів та історичних пам'яток, але й мешканців столиці, які працюють одразу на кількох роботах. У середньому їхній робочий час становить майже 62 години на тиждень, найбільше у Європі. Яскравий приклад – Марія Петинакі. Вона працює архітекторкою, гідом та ще на кількох роботах, залежно від потреб та пори року. Я працюю цілими днями аж до ночі, а часто ще на вихідних. Цього літа я навіть працювала більше 20 годин на добу. Звісно, так у мене ніколи не з'явиться сім'я, бо це ж просто неможливо – виконувати всю цю роботу і мати родину. Це свідоме рішення 34-річної грекині. Робота – понад усе. Вона саме довела до пуття ці апартаменти. Уже 8 років Марія працює архітекторкою, створює проекти будинків, готелів, супермаркетів. Однак криза загальмувала будівництво, тож жінка ледь зводила кінці з кінцями, заробляючи лише пару сотень євро на місяць. От і довелося шукати додаткових заробітків. Ми почали пропонувати екскурсії містом. Крім того, в останні місяці я здавала частину своєї квартири для ночівлі туристам, аби мати певний прибуток. Мені необхідно віддавати гроші за кредит, а ще платити за світло.
Екскурсії Марія проводить кілька разів на тиждень. Вона намагається показати туристам Афіни нестандартно – те, що знаходиться за туристичними лаштунками. Афіни з їхніми митцями, стрит-артом, соціальними проектами. Поєднувати дві роботи непросто, але емігрувати з Греції, як і багато інших її співвітчизників, Марія не хоче. Якраз під час кризи я й думати не можу про те, щоб шукати роботу за кордоном. Це саме той час, коли варто ставати самоексплуататором, створювати нові робочі місця, самому знаходити щось інше і займатися цим. Такою самоексплуатацією, як Марія, нині у Греції змушені займатися багато молодих людей. Та на відміну від інших, вона принаймні отримує насолоду від того, що робить. Тому й налаштована позитивно. Для мене це єдиний виправданий вид експлуатації. Усе інше, приміром, експлуатацію природи, я засуджую. А саму себе я натомість можу використовувати скільки хочу і насолоджуватися цим. Проводити свої екскурсії Афінами Марія планує і далі. Це підробіток на чорний день. Вона навіть думала було про ще одну роботу, але схаменулася. Адже у добі все-таки лише 24 години. У той час, як багато молодих греків мріють знайти бодай якусь роботу, британська молодь з вищою освітою може дозволити собі диктувати умови роботодавцям. Вони не хочуть, як їхні батьки, пропадати денно і нічно на роботі. Натомість прагнуть працювати без суттєвих втрат для приватного життя та дозвілля. Це помітно змінює стиль роботи британських підприємств. Багато керівників були б шоковані, якби таке побачили. Замість того, щоб сидіти в офісі, Анджей демонструє свою вправність в альпінізмі. Щовівторка вранці або щочетверга увечері. Він вважається цілком нормальним. Зрештою, життя складається не лише з роботи. Скелелазіння – це креативність. Якщо хочеш звільнити голову, чому б не почати з тіла? Анджей працював інженером, тижнями перебував у відрядженнях і так безперервно. Родина, друзі, хобі залишалися поза увагою. Я був затятим працеголиком і одного дня усвідомив, далі так жити не можна. Я зрозумів, що у мене є різні іпостасі – скелелаз, працівник, тато. Я не хотів більше розриватися між усім цим. Відколи я це збалансував, став здоровішим та задоволенішим. І моя сім'я також. Головне, щоб між роботою та життям панувала рівновага. Лише тоді можна бути щасливим. Анджей, по суті, почав з нового аркуша. Його перезавантаження, так би мовити, почалося в лондонській компанії Let's Go Crazy. Він консультує торгові марки щодо ефективнішого маркетингу в інтернеті. І сам вирішує, скільки йому працювати, де і коли. Його шефу, так, це саме він, такий підхід подобається. У свої 24 Калум Негус Фенсі є яскравим представником Generation Y, нового покоління, яке вирізняється значно ліберальнішими поглядами на роботу. Байдуже, скільки ти працюєш, головне, щоб результат влаштовував. Ми хочемо знайти шлях, як дати людям можливість такого балансу в житті, адже якщо вони добре сплять вночі, якщо в них добрі стосунки в родині, тоді вони і працюють краще. Нам подобаються люди, які прагматично розподіляють свій час. Вони приходять, роблять все необхідне та йдуть. Тобто це свого роду боротьба з культурою працеголиків. Generation Y – це покоління, що ставить під сумнів старі моделі праці. Літера Y, власне, співзвучна англійському слову «чому». Вони бачили, як важко працювали їхні батьки, і все одно їх могли звільнити з роботи. А ще генерація Y росла в атмосфері стрімкого зростання кількості розлучень. Тому вони і запитують себе, а чи такого життя я хочу? Такі підходи молодого покоління до життя і роботи відображаються на ринку праці. Прогресивні працедавці не хочуть залишатися осторонь. У цьому нідерландському агентстві, приміром, о 18-й годині письмові столи зникають, натомість починається йога, аби досягти ще більшого балансу. Менше годин праці означає, щоправда, й меншу зарплатню. Тож гнучкий графік – це часто питання грошей.
Замислюватися над можливістю гнучкої роботи починають зазвичай ті, хто може собі це дозволити фінансово. Тобто, якщо достатньо заробляєш, щоб платити за дах над головою та прогодувати свою родину. А тому, хто думає про те, як заробити достатньо на вечерю, таки навіть на думку не спаде. Скили лазіння, вирощування троянд чи дозвілля з родиною. Баланс роботи і вільного часу стає для вимогливого покоління Y дедалі важливішим. Але все має свою ціну, і її може дозволити собі далеко не кожен. А у мене все на сьогодні. Бажаю всім гармонійного поєднання роботи, родинного життя та хобі. Більше цікавих сюжетів на європейські теми дивіться на нашій веб-сторінці. Коментуйте їх на Фейсбуку та в Твіттері. На все добре!